Напередодні Міжнародного дня волонтера читачі дитячої бібліотеки мали чудову нагоду поспілкуватися з волонтеркою Яною Юрченко. Учні 4 та 6 класів НВК гімназії імені сенатора мали змогу послухати розповідь пані Яни про важливість волонтерської діяльності. Вона твердить, і не підозрювала, що коли починаєш віддавати людям, то на твоєму шляху і дива трапляються, і тебе починає оточувати безмежна людяність. Від початку моє волонтерство почалося зовсім не для військових. Воно почалося, мабуть, більше, знаєте, від людяності. Коли на четвертий день війни вже в магазинах більш-менш почали знову з'являтися продукти, тому що перші декілька днів, ми пам'ятаємо, так, це була масовий наплив людей в магазини, магазини зачинені, продуктів не вистачає. І що я спостерігала? Я спостерігала літніх людей, які просто не в змозі були вистояти черги, які не в змозі були навіть придбати собі необхідний, скажімо так, кошик продуктів. Це там і хліб, і якісь крупи, і яйця. І я просто за власні кошти, чекаючи таких літніх людей біля магазинів, їм це все купувала і віддавала. Декому відносила просто додому. Збирала списки людей, які лишилися зараз, на даний час самі, діти яких, наприклад, чи за кордоном, чи ще десь. І вони потребували саме нашої допомоги. От звідси почалось моє волонтерство. А далі почалась і співпраця з військовими. Адже як людина небайдужа, Яна Юрченко не могла залишити без допомоги снайперів. З перших днів війни ці хлопці потрапили у найгарячіші точки оборони України. Тут у неї був і досвід співпраці з фондом Сергія Притули. Безпосередньо в мене чоловік також військовий. І звернулися військові підрозділ снайперів. І там із 8 чоловік 6 – це наші сміляни. Їх направили в доволі гарячу точку. Все, що в них було, все необхідне і було, але в той же час для такої відповідальної роботи, будучи снайпером, вони прикривали спини нашим солдатам. Потрібно було дуже багато різних таких, це в мене більше, мабуть, хлопці зрозуміють, а можливо і дівчата, цікавих пристроїв на гвинтівки, скажу так. Це і монокуляри, і приціли, дуже багато всього такого цікавого. І коли вони до мене звернулися з цим запитом, я розуміла, що з тим, що на картках у мене, волонтерських картках, там було трошки більше, мабуть, 5 тисяч, а там лише один приціл коштував більше 100 тисяч гривень, а мені їх потрібно 8. Тобто це 1 000 000 гривень майже. А що я зробила? Я звернулася у фонд Сергія Притули. Там ціла процедура звернення, звісно, щоб не було ніякого шахрайства, але все ж таки я звернулася. У мене телефонує телефон, я дивлюсь незнайомий номер, беру слухавку, тому що пропускати дзвінки на той час я не мала взагалі права, бо це постійне волонтерство, це цілодобово. Ти цілодобово на зв'язку, ти цілодобово знаходишся в волонтерських чатах, щоб ніде нічого не пропустити. Я беру трубку, Яна, добрий день, мене звати Аліна, я представник фонду «Притули», і хочу вам повідомити, що сьогодні в тому напрямку, куди вам потрібно, де знаходяться ваші підопічні, ми відправили бус з усім необхідним, що ви вказували в запиті. Це, ви знаєте, це було... Це настільки було емоційно, це відразу сльози, і цей військовий, він мене обіймає. І в цей же ж момент мені дзвонить один із наших снайперів, з яким я постійно підтримувала зв'язок. Каже: Яна, нам приїхали, до нас приїхали з фонду «Притули». Мало того, що їм привезли все, що потрібно, і рюкзаки, за якими я тоді ганялася. Їм понавозили ще купу, він каже, нам привезли банани, апельсини, цукерки. Для них це було таким подарунком. Ми всі дружно плакали, ми всі дружно дякували, тому що це було надзвичайно, дійсно. І от ці приціли, які коштували більше 100 тисяч гривень, в потрібній кількості, були доставлені нашим військовим. Вона дуже завжди просилась поїхати в поїздки до хлопців, щоб підтримати. Та чоловіки-волонтери, запевняє, її бережуть та не пускають в небезпечні місця. Єдине, що у мене хлопці завжди запитують,
Що, як вам віддячити? Як вам віддячити? Єдине моє прохання, говорю, будь ласка, поверніться після перемоги, щоб я вас обійняла. І от такий момент, я йду на роботу по бульвару Бобринського, і я дивлюсь, стоїть військовий. І стоїть так, вдивляється. Я розумію, що це доволі знайомі риси, але хто це, я не можу зрозуміти. І це один із моїх оцих снайперів. Його відпустили у звільнення. І він спеціально приїхав, щоб обійняти. Бо він пообіцяв. Тому що наші військові, наші захисники завжди виконують свої обіцянки. Завжди. Я в цьому вже переконалась. Волонтерка розповіла юним відвідувачам книгозбірні, що найцінніше та найприємніше для наших захисників – це отримувати державні прапори, розписані дітьми, а також малюнки. Мій чоловік повернувся вже з війни, з зони бойових дій. Він звідти майже нічого не привіз, але він привіз прапор, який діти розмальовували на бульварі Бобринського, коли в нас був захід, ярмарок. І він привіз малюнки. Він каже, це те. От ми, коли відходили з позиції, їм довелося відійти з тих позицій, вони не забирали нічого. Вони не забрали тепловізор, який ми купили. В них не було змоги цього зробити. Вони не забрали там свої лопати, ну, тобто амуніцію. Але вони, він каже, ми просто стін позривали малюнки і прапори. Тому що це для них дійсно обереги. Тому що це для них мотивація. Вони розуміють, чому вони там. І от ваша віра в наших захисників і ваша підтримка дуже-дуже для них важлива. Учасникам заходу показали відео про відомих на всю Україну дітей, які, незважаючи на свій юний вік, збирали досить великі суми коштів для допомоги ЗСУ. А Яна Юрченко наголосила, є і наші маленькі сміляни, що збирають кошти для військових. Я нашими смілянськими дітьми пишаюся настільки, тому що це надзвичайно. От коли ми проводили наш другий ярмарок в районі Богдана Хмельницького, до мене підійшла дівчинка Лєра Донченко. Вона біля магазину «Делікату» на Богдана продавала браслетики, малюночки і назбирала велику суму коштів, люди купували. І вона передала це все нашим військовим, ну, в наш фонд для військових. Були дітки, які також своїм співом, співаючи, їм люди давали кошти, і вони це все передавали. Мені дуже часто пишуть діти в соціальних мережах, а чим я можу допомогти? А можна я принесу, я сплела браслетика? А можна я передам оберіг такі, ну, плетені також обереги? Це все не просто можна. Це дійсно дуже потрібно, тому що наші військові це дуже цінують. Зустріч допомогла гімназистам зрозуміти важливість підтримки волонтерського руху та необхідність самим ставати волонтерами. Адже вимоги воєнного стану в країні потребують більше активних рук, більше часу, більше сил, терпіння і допомоги мужнім чоловікам і жінкам на передовій.